з курсу «Забуті класики». Власне, це лекторій про письменників, які з різних причин або недооцінені, або недочитані, або в цілому невідомі в широких колах читачів. Але так чи інакше, ті, чиє значення в літературі, чиє місце в літературі, потрібно переосмислити і після нашої лекції обов'язково прочитати. Сьогодні у нас В'ячеслав Левицький розкаже про Михайля Семенка. Я не буду більше забирати часу і передаю вам слово. Дякую, Дмитре, вітаю шановних учасників сьогоднішнього заходу. Отже, спробуємо поговорити про Михайля Семенка і поезію вуличних поліантів, як сформульована нині ця тема доповіді, і як випливає з неї, мабуть, можна було б доречним символом для життя і творчості цього письменника визначити саме ошатний авангардний поліант. Тож, спробуємо розвернути його на дещо раптовій чи загадковій сторінці. 90 років тому, 1924 року, в Українській Радянській Соціалістичній Республіці було написано маловідоме, як тоді, так і тепер фантастичне оповідання «Універсальний апарат. Перемога над часом і простором». Один із героїв твору, член клубу міжпланетної комунікації, виголошує: «Товариші громадяни, хто такий Михайло Семенко?» Хто уважно читав по царям, це помітити, що це, по-перше, поет, а по-друге, поет без хребта. Хоч ми не зовсім повно знаємо його біографію, але можемо сказати з певністю, що цього не стало підозрювати. Своєрідно, що це оповідання було самим Семенком. І хай як самоіронічно не лунають ці пасажі, але Михайло Семенко досить чітко означив освіття, яке притаманне його біографічному і художньому впливу. Справді, Михайло Семенко – це всебічно обдарований митець, письменник, композитор, кінематографіст, графік, окрім того, полівод, добрий знавець математики та філософії. Водночас це перспективний політичний діяч. Нагадаємо, що це активіст соціалістичної революції 1917 року у Владивостоку, це учасник делегації на підписання Римського договору 1921 року. Михайло Семенко – це експериментатор і водночас певною мірою традиціоналіст. Це епатажний діяч і прибічник інтелектуалізму. Зрештою, це переконаний футуристами людина, народжена в 19 столітті. І саме такий дуалізм мені би і хотілося сьогодні поговорити, проаналізувавши його на біографічному рівні, вимірі життєпису і вимірі художності Михайла Семенка. Розпочнімо із біографії. Народився Михайло, а власне від народження Михайла Семенко 19-го за старим стилем, 31-го за новим, грудня 1892 року. І походив він із козацького роду, до речі, досить заможної сім'ї. Батько Михайла Семенка був писарем, а мати – письменницею-аматоркою, відомою за псевдонімом Марія Проскурінь. Освічення була однією з важливих цінностей у сім'ї Семенків-Проскурінь. У родині разом з самим Михайлом Семенком, до речі, було 16 дітей, чимало з яких рано померло. Але, як у житті самого Михайла, так, до речі, бібліографія його матері, чималу роль відіграв, власне, брат матері, Платон, випускник Московського університету, який, як згодом згадувалася сама Марія Проскурівна, нам усім дорогу показав, як люди здають великої літери «Л» виходять. Він же переконав Василя Левкутєвича, що не хотів, за висловом дієчного Марії Степанівни Семенко, знову речами розставатися, перевестися на роботу в Корольську, Земську управу для забезпечення кращої освіти дітей. Чи це було сприятливо, зокрема, тим, що і сам Михайло Семенко був зацікавлений у письменстві з ранніх років, за розпочинку Марії Проскурівни списував буквально всі клаптики паперу, які знаходили. Не менш важливо звернути увагу на місце народження Семенка. Народився майбутній основоположник футуризму, як зазначено в нашій анотації колекції у селі Кибинці на Полтавщині. Прикметно, що Семенкова мати була історіографом цього населеного пункту, і хай маловідомим для широкого читача, але все ж таки знаним є її начерки село Кибинці Мажорицького повіту і записки з історії села Кибинці. Кибинці у свідомості тогочасної української людини називалися українськими Афінами. Чому? Тому що там розташовувався маєток Дмитра Трощинського, видатного політичного діяча України і Російської імперії в цілому. Дмитро Трощинський був статс-секретарем Катерини II, радником і помічником Олександра І, загалом міністром юстиції
звучить у колекції «Золотий батон», але принаймні достеменно знаємо, що він володів речами із колекції Марії Антуанетти, французької королеви. Гостями Трощинського так само були непересічні особистості. Назвімо тут бодай Василя Кавкаса, Гаврила Державіна, генерал-губернатора Малоросії Миколу Рєпніна, директора Ніжинської гімназії вищих наук Івана Орла. І цей список можна продовжувати, але навіть менше, що у ньому, безперечно, була родина Гоголів Яницьких, яким доводився великим родичем Дмитро Трощинський. І не раз у творах самого Миколи Гоголя ми знаходимо приязні спогади про кіпенці. Якщо продовжити цю стереотипну фразу про кіпенці українські Афіни, то варто її розгорнути власне. Звучала вона так: кіпенці українські Афіни, де Аристофаном є Василь Гоголь, батько Миколи Гоголя, і відповідно його драматичні твори стосувалися до приватного театру Трощинського, що теж не мало важливо для усвідомлення культурної атмосфери кіпенці. Що таке взагалі Полтавщина на межі 19-20 століття? Цей регіон рідний для Михайла Семенка, у його сприйнятті досить некласичний, не суголосний розумінням його у культурі 18-19 століття. Пригадаємо Енеїду Івана Петлярецького. Латин по царському звичаю, Енею дарує дряди. Лубенського шмат вороваю, корито мішнянських слив, полтавських пундиків пряжених і гузячих п'ятьків яєць, рогатого скота з лип'янки, сивухи відер з п'ять лудянки, сториш пилівських овець. Про що свідчить цей урок? Найменше населення був Полтавщини, у свідомості людини нового часу, славився певною дрібницею. У Семенка все було хід інакше. Для нього, якщо відстежувати сприйняття простору за романом про Магдолину, зокрема за уривком «Магдолина ховає свою сестру», Полтавщина асоціюється з величезною калюжею за залізничним станційним будинком на станції Ромодарна. У записах мимохід згадується, що Магдолина, резонер самого Семенка, тут у дитинстві чуть вуха не проморожував. І парадоксально, на певний період реальну адресу майбутнього нацменника газети «Катафалк іскусств», переконаного футуриста, сповідника смерті мистецтва, була вулиця Цвинтарна у місті Хорода. Але, вірогідно, вже з дитячих років Семенко чітко усвідомлював, що таке цінності міські і сільські, хай навіть йдеться про територію провінційну. Річ у тому, що вже згаданому в романі Семенко, описуючи Ромоданівський вокзал, на прикладі переживань Магдалини, намагається все ж таки відтворити, причому з радістю згадати адресу дядька і тітки Магдалини, яких Магдалина з дитинства пам'ятає з абсолютно світлими спогадами. Він був зовсім городський мутер, як написано у творі. Сам Долина із матір'ю в закупці навідувався до них. Щодо провінціалізму у свідомості Семенка, то тут слід додати, що ця тема прикметно порушується у виступуванні митця. Скажімо, 19 березня 1913 року Семенків приятель Сергій Баранов так написав до Фролова своєї пістолі. Цитую цей сентиментальний пасаж. «Неужели ж тебя не интересуют больше провинциалы, твои бывшие товарищи? Жаль, право жаль. Пиши, если у тебя что-нибудь еще осталось в душе». Ось такий пафосний уривок, коли знайомий Семенка явно з якогось більшого міста пише до Фролова, цьому молодику, який явно вже визначається певними переконаннями, дещо відмінними своїх ровесників. До речі, самоіронічними щодо провінціалізму чи інших менш периферійних якостей є ще один епізод із романа про Магдалину, зокрема, момент приїзду на той уже не один раз сьогодні згадуваний вокзал, сам Долина міркує. А як же сприймуть не просто його, а його і дружину, батько і мати? Батько – цей смиренний писар корольського права. Матінка, та як вони подивляться на дружину, яку Магдалина привіз із Владивостоку? Це справді досить тісно приплітається з біографічними реаліями Семенка, але так чи інакше становище володарське підсумовує головний персонаж роману. Звернімося ще до одного вже участі окресленого сьогодні епізоду. Хай як би це дивно не звучало, але певна тяглість між Семенком і видатним уродженцем Полтавщини і кіпенців, дозволюючи такий урочистий зворот, все ж таки простежувалися. Йдеться про вияви гоголівського начала до року Семенка. Подібно до Миколи Гоголя, Михайло Семенко є автором уважним до демонології, зокрема міської демонології. Чимало приводу Києві, які змальовуються до року футуриста, те, в чому за свою техніку коригується з прийняттям петербурзького простору у повістях Миколи Гоголя.
Так, зображаючи Київ 1919-21 років, футурист згадує про зграю Фрейгеля, культової кав'ярні Фрейгеля, це віршу «Грека зачиненого кафе». Він також розповідає про київське небо з вогневими зміями, поезія «Зміями розкидається», сатирів, «Обез п'єдесталених», це твір за найменним образом «Обез п'єдесталені музи» названий, «Білого припада» на помістку другого поверху, «Летючих примар», поезія «Люди» і так далі. Кажучи про літературних хрещених батьків Михайла Семенка, хочу ще здивувати аудиторію одним припущенням. Справді, йшлося про те, що Семенко, безперечно, належить до основоположників українського футуризму. Але є ще одна зачинателька цього напрямку. Хто б ви думали, ця смілива жінка, яку ми всі добре знаємо зі шкільної програми? Товариство, хай це звучить із натяжку, але основоположницю українського футуризму можна назвати Олену Вчинку. Саме Олена Вчинка дала старт Семенкові як літераторові, сприяючи йому у перших публікаціях, в тому числі її виходу з збірки «Прелюд» 1913 року. І у зрілому віці письменник, до речі, цінував твори Лесі Українки за спогадами дочки Ірини Семенко чи не найбільше з-поміж інших класичних українських письменників. Цікаво, що про сприяння Олени Вчинки у своїй літературній кар'єрі згадував і Олексій Слісаренко, автор теж близький до авангардизму, нарисі «Менестрель» і «Мортель». І справді, хай йдеться про символічну діяльність цих письменників, але сприяння письменників попереднього покоління було теж досить важливим для певного азарту, який виникав у них у барвах у мистецькому русі. Інша постать, без якої годі уявити Семенка, власне, як футуриста, це, звісно, Володимир Маяковський. Добре відомою і усталеною літературознавством є думка про те, що докорінний перелом у свідомості Семенка Митця відбувся 24 листопада 1913 року після виступу російського футуриста у Петербурзькому психоневрологічному інституті, де на той час навчався український автор. Дехто із дослідників, як Мирон Петровський, навіть намагається чітко реконструювати ту програму, з якою виступав Маяковський, утворюючи навіть певний ряд поезій, які могли звучати, адже на рівні образів посилань до року Семенка можна певні алюзії простежити. Так чи інакше, своєрідно, що діалог між Маяковським і Семенком не припинявся і згодом у 1920-30-х роках. Вони досить тісно спілкувалися, зокрема, у зв'язку з публікацією часопису «Нова генерація», яким опікувався Семенко. Але змагальність у стосунках між митцями не виключалася. Пошлімося тут на спогади Миколи Бажана про Юрія Яновського, а саме про епізод діяльності всеукраїнського фотокіноуправління в Харкові. До відділеної перегородками від великого залу колишнього банківського будинку на площі Тевелєва кімнати Михайля часто заходив, наїжджаючи з Москви, гучноголосий Маяковський. Семенко, як завідувач сценарного відділу, часто не надто церемонно сперечався зі славетним гостем, і гість мусив піти на згоду, хоч лаявся і гримів. Ось так сталося Семенко до Маяковського впродовж життя. Але не можна замовчати і ще цікаву персону. Це Калістрат Жаков, викладач Михайла Семенка у згаданому психоневрологічному інституті, відомий російський, певною мірою український, до речі, історик, етнограф, філософ, письменник. Який цікавий для нас передусім тим, що розробив концепцію лімітизму. Лімітизму, якого можна було б, до речі, характеризувати як трансгресія словником постмодерністським. Йшлося про уявлення щодо безкінченності пізнавальної діяльності людини. До речі, щодо лімітизму, то він допускав і занурення певного митця в простір міфологічний, позасвятовний і так далі, що властиво модернізму у цілому. Не можна минути того факту, що Калістрат Жаков мав київський епізод у своїй біографії, адже навчався у нашому університеті протягом 1896-99 років. Але не менш цікаво, як він опинився у Києві. Це теж свідчить почасти про людей періоду Семенка і про їхні цінності. А Калістрат Жаков приїхав до Києва через кілька років після життя послушником у російській Заозерській пустині і вигнання звідти, за що ви думаєте, за пропагування дарвінізму. Ну, радикал, що тут сказати, радикал екстремісту з Озерській пустині, який так чи інакше приголомшував і готував людей свого періоду, але вихованцями його так само було чимало видатних постатей, не лише Семенко. Назвімо тут лише таких діячів, як Олександр Грін, Ян Райніс, Микола Рей, Віктор Шковський і
цей перелік можна поширювати. Так чи інакше, хай Семенко природно сприйняв естетику початку ХХ століття. Посередженість на змінах у стилі життя, як от його чутливість до техніцизму, урбанізму, не могла непокоїти від тодішніх критиків. Семенко справді досить радикально розподібнював дійсний простір і простір художній, звертаючись до опорних образів властивих авангардизму, модернізму взагалі. От кав'ярня, страха, хмарочос, де хто закидав, де ж в Києві можна побачити хмарочоса, чи тут лише трьохповерхові будиночки, а найпрогресивніша споруда – це млин Бродського. Аж ні, Семенко був переконаним у своїй практиці, і ось які відгуки можна було знайти у тодішній переводці. Семенко кидає у вірш сирий матеріал, так видрукувався Олександр Білицький. Нагадує покинути апарат кінематографа. Сумнівний закид, як для футуриста, але так написав про Семенка Андрій Ніковський. Семенко тільки опустове завдання і ставить собі. Це вже репліка опонента футуристів неокласика Павла Филипповича. А ось Дмитро Завуд у статті «Сучасна українська культура» 1919 року, підписані псевдонімом Беатиберець, вдався до іншої характеристики. За його твердженням, Семенко – це поет тріумфуватий, сміливий, поет з міським іменем. Наскільки примхувати Семенко можна простежити, до речі, за цікавими нотатками футуриста про подорож до Криму 1925 року. Запис, який я озвучую, датований 1-ю годиною ночі 2 серпня, мовиться тут про Сімферополь. Зустріли вечора у компанії дівчат. Були ще в місті, в кав'ярні, це повернулись сюди, до вокзалу. Здав у багаж велосипед, сижу вже сам жду. Поганий мені потяг попався. Шановне товариство, мабуть, ми зі своєї цьогочасної історичної дистанції можемо лише спогадуватися, що ж малося на увазі поганий потяг попався. Він поганий тим, що так пізно відбуває. Він поганий тим, що в ньому взагалі абсолютно непридатні до транспортування умови. Може він поганий тому, що там не можна нормально, зручно перевести велосипед? Можна продовжувати ці припущення, але бачимо, що поет справді був сміливим зі своїми вигадливими десь, але своєчасними, як на 20-те століття, баченнями і емоціями. Саме вони розкривалися вповні у художньому вимірі поезії Семенка. А її аналіз доречно означати із мовного рівня. Семенко, як відомо, був новатором не лише української літературної мови, а й мови Києва, зокрема, де значний час працював. За Юрієм Шевельовим у Києві доби розстрільного відродження асоціюється кілька тенденцій у творенні української мови. Це романтизм історичний і етнографічний. Що таке історичний романтизм? Це вдавання тобільських категорій козацької доби. Скажімо, засідання Центральної Ради пов'язується з проголошенням, урочистих оголошень універсалів. Сам парламент взагалі повинен називатися Сейм, а державний секретар генерального міністра. Що таке етнографічний романтизм? Це чистісінький пуризм. Певні автори намагалися відстоювати чистоту української мови за рахунок поборення різноманітних іншомовних втрат. Як це розгорталося? Скажімо таким чином, Гатангел Кримський, редагуючи одне академічне видання, слово «зміст» сміливо викреслив і виправив його на сполуку «де», «що» і… Ну справді, що таке за «зміст», що це за українське слово «зміст», якщо можна простіше і чистіше сказати «де», «що» і «зміст» це і деякий розділ про що і як розташовуються в загальній структурі книжки. У Києві першої третини ХХ століття оновлювалася культура і усного і писемного мовлення, безперечно, з зважанням на тих численних представників різних регіонів, які потрапляли до Києва, з різним рівнем культури і освіченості, зокрема. Так, у місті зосереджувалися різноманітні редакції періодиків, книгар, загет та інші. Лінгвістичні норми ставали відноснішими, у тому числі через різне походження, повторюся, митці. Хоча деякі редакції ставилися абсолютно лояльно до мовних норм, які намагалися відстоювати ті або інші письменники. За спогадами Галини Журби, такою абсолютно демократичною діяльністю характеризувалася українська хата 1910-х років. Але саме на той період припадає і десь патажне авторське редагування своїх текстів, абсолютно довільні правила сполучення слів. Тут вже не можна обійтися без прикладів із творчості Семенка. Дозволю собі процитувати один уривок із підкресленням тих знаків, які вжиті із рефпоеми Семенка «То в сонце». Вийшов з воріт редакції кома, далі в зужках портфелем вушка закривається, застібуючи пальто, призирнув двоправка, Терезна лихою поліберала. Це взагалі не мені. Тут не просто вжахнулася Олена Пчілка, тобто Гатангел Кримський знепритомнів.
Але футурист сміливо експериментує з мовними засобами, як свого часу слушно підкреслив Микола Сухома. Мабуть, не можна знайти жодної говірки, яку б не відобразив у своїй техніці Михайло Семенко. Але ми, читачі, мабуть, любимо його насамперед за найсміливіші і найепатажніші ігри. Це активне звуконаслідування, мухало, пирхало, шипіло, шумно за машиною, твірші так і називаються люди. Михайло Семенко не цурається какофонії суцільних алітерацій. Певний різновид допігрування телеграфного стилю на мовному рівні, цей засіб для нього неабияк важливий. Твір в степу. Але безперечною визитівкою Семенка є його індивідуально-авторський неологізм. Широколистить, одверто, світлотіновий бульвар саме. Такий рядок міститься у поезії, що дала участь назву у сьогоднішній зустрічі «Вуличні поля». Але Семенко – це і автор, якому не чужі просторіччя. Про Київ, про який вже чимало йшлося, про який будемо говорити ще більше сьогодні, він відгукується таким чином. Київ – місто досить нудне, весною смердять акації, і не знаєш, чи це ти в парк попав, чи десь в селі між чумаків. Дуже щира поезія, яка імонується на цей рік. Хоча, якщо перейти до образного рівня і зосередитися на образі городянина, настільки розкішно виконаному Семенко, ми можемо зазначити, що таке ставлення до природного світу, міста і Києва, зокрема, не було переважно у Семенка, чи принаймні цим не обмежувався світогляд футуриста. Позиція авангардиста була значно розмаїтішою, і толерантнішою, оскільки ще в ранньому доробку Семенко, щоб зосередитися на сталевих конях в садах бензину, мусить зіставити цю панораму сонцем на балконі проти цвіточного магазину, що так і називається в садах бензину. Ліричний суб'єкт уміє замилуватися краєвидом і дорікнути незворушним городям, як в поезії осінь. Вранці туман, ніби сірі вуси вкрили місто. Кра, осінь стара карга. Але ви люди! Завжди розчулено сприймається літарня. Це територія, що остаточно війшла до меж Києва 1934 року, але і до того з великою симпатією відвідувалася Семенко. Письменник, інколи там навіть будучи послідовним і переконаним на певному етапі авангардистом, вдавався до символістського письма, міркуючи про похмурі верховіття сосен з сонним шепотом від сосни і так далі. Понад те, у віршах і споза книжок Семенко видається для нас письменником, який неабияк стурбований загальним рівнем колективної міської культури. І ось процитую уривок, шановні відвідувачі, можливо, десь актуальний сьогодні, хоча і вірш називається «Нет». «Над входом кавказька душа зі зброєю пече шашлик». Молодий чоловік, а навіщо штановиться біля золотих воріт? Щодо сприйняття міста і насамперед рухотворних об'єктів в ньому, то тут чимало предметним для нас є образ Трампа або ж Булацюри. З одного боку, він свідчить про привільну відсторонену позицію. Кукалець може вільно, незалежно ні від чого, переміщуватися містом, і сприймати це місто в усій повноті, зазначаючи, ах, ви ж спостерегли вже, що я не потребую пенсії, Трамп цілком уподібнює свій внутрішній світ до міста. Моїй душі стільки болів і ран роз'язаних, як на Хрещатику електричних ламп. Вірш, що так і називається, Трамп. Цей лукавець може, як ми розуміємо, перебувати в будь-якій точці простору, і через це весь простір опосередковується через його внутрішній світ. Тут мені би хотілося пригадати метафору вже із сучасного літературного процесу. Назва збірки Богдана Олега Горбчука «Місто в моєму тілі» в принципі досить точно відповідає тій настанові, яку переслідував Семенко, моделюючи образ Трампа. З другого ж боку, Трамп, органічно жившись із містом, отримує повне моральне право збиткуватися над приїжджими лузерами, які не вповні пристосовуються, а точніше переживаються і призвичаються до міського укладу. Наприклад, із погляду Волоцюги іронічно характеризується манірний провінціальний поет, заворожений Бальмонтом, який відшукував свій культ самотного вакаційного, вірш «Провінціальний поет». Водночас, ліричний суб'єкт вирізняється чутливістю до своєрідної міської етики, що мається на увазі так зване міське анонімне спілкування, певна відстороненість людей, яка досить виразно і дотепно підкреслюється у поезофільмі «Весна». Як знаємо, на початку вжито таку фразу. А чи ти вже був на Володимирській горці? Сіпни за рука блондинку, відмовся від сонетів. Музикант.
Ось так, поет не боїться ані сіпнути блатинку, ані сказати про це в голос. Це його виразно відрізняє низькі попередників якоїсь сучасної. Рідко Семенкова прославляє її дитинність як таку. Її маніфестом, по суті, можна вважати ще один урівок, згаданого вже такою за фільмом «Весна», а Хрещатику Фламінго рожеві. Ще веселий плакат. Плакали, плакали тіні деви в кімнатах, в сірих кімнатах. До речі, саме в цій цитаті можна віднайти посилання на відокупування Фламінго, яке в написанні поезії фільму 1919 очолював Михайло Семенко. У цілому ж, персонажна система Семенка є різноманітною. Тут образ городянина постає як образ торговця. Жінки вам, причому навіть такою пародійною, як напівдівчинка, напівпана, так називається один із вишів. Це перехожий із замислено-журним поверховим полем. Це солдат, це пляж, це навіть богемний пияк, це підприємець власних кафе, це натурниця, якою так приємно побуватися авторові його ліричному героєві заразом в одному із вишів, і так далі. У такий спосіб варто сфокусуватися на міфологічному рівні Михайла Семенка, його дорогу. Тут для нас передусім важить персональна міфологія, яка витворилася щодо постаті Семенка вже в його час. А в його час в портреті митця звичайно підкреслювалися різноманітні неординарні, вишукані, екстравагантні риси. У маніфесті «Зустріч на перехресній станції» Семенко – це особа, чиї цитую очі блищали вогнем татарських ватр, скіфських вогнищ та обітерами європейських атеків. Анатоль Петринський у напівмістифікованих спогадах про Семенка відгукується про свого товариша, про людину малого зросту, котрої величезна шевелюра волосся, покрученого як негра, пара косих очей китайця і костюм, який часто носять бувші греки і турки в кафе Одеси. Ну, неймовірно щось просто. А так дещо стриманіше, але не менш експресивно відгукувався молодший авангардист Олександр Корж. Семенко для нього – це елегантна постать з люткою ковінкою, просто волосся, що дало змогу відразу віднести її до брюнетів і переконатися в поетичності шевелюри. Як мило сказали б ми, але за спогадами Ірини Семенко, тоді поета, все це було перебільшенням, оскільки за життя її батько, в принципі, був досить стриманим, як у смаках, так і в одязі. Власне кажучи, тривалий час він вдягався у поношене військове вбрання, а чи на першим костюмом, який дістався Семенку, був костюм пошитий із простирадлу. Такі умови часу, які творив письменник. Але поширеними були також чутки про намір Семенка емігрувати до Америки 1914 року. Їх буквально таки канонізували Абрам Олександр Лейтес і Михайло Яшик у капітальній праці 10 років української літератури, а саме в першому томі, який з'явився в Харкові 1928 року. Семенко ж у віршах Владивостоцького періоду, а слід тут підкреслити, що Семенко відбував армійську службу у Владивостоку, не давав підстав для спростування таких повідок. Я з вами розстануся, буду десь в Чикаго чи Мельбурну, пішвого нового. Хочеться далі, ну хоч в Австралію, виберу на мапі найсамотніший острів поезії репліка. При цьому товариство є ще один дуже загадковий і маловичний епізод. Марія Степанівна Семенко, 17 лютого 1935 року, вирішила написати листа не комусь, а товаришу Надії Костянтинівні Крупській. На сьогодні важко сказати, чи був цей лист відправлений, чи отримала його Крупська. Принаймні, його рукопис зберігається в одному із архівів. Але, так чи інакше, дозволю собі процитувати фрагмент цього послання. Розповідаючи про всі здобутки свого сина, Марія Проскурівна зазначає, що її син переписує з Гаванський остров Квіток. Що малося на увазі? Мабуть, це ще одна таємниця, яка, однак, лише додає того екзотичного флеру, який був оточений Семенко, і врешті-решт змушує нас уважніше працювати із його архівами, із його публікаціями так само. Хоча всі перелічені міфи аж ніяк не применшують, а навпаки поступаються найвідомішому епатажному вибрику Семенка, проголошують спалення Кобзаря у 1914 році у збірці Дерзан. Справді, Семенко прагнув побороти деякі заскорузлі міщанські уявлення про Шевченка, проголосив, що палець він Кобзар, але це призвело до удару про репутацію Семенка. Його гостро осудили Микола Сріблянський, Микола Євшан, Антон Дикий, Василь Іван Блакитний та інші, та інші, та інші. Хоча за цитованими спогадами дочки насправді йшлося про свідоме продовження справи Шевченка, просто про вихід на ширші орієнтири в його трактуванні, абсолютно притаманні і прилудні для ХХ століття. При цьому Семенко був редактором фільму
Петра Чардініна, Тарас Шевченко під час роботи на Одеській кіностудії. І при цьому у доробку футуриста простежується посилання на твори Шевченка, як це дивно і незвично не звучало з огляду на відомий стереотип про Семенка борця з Кобзарем. Процитую один із творів, написаних за враженнями від поїздки до Німеччини. «Село і серце відпочине, з вікна вагона, над шосе висока кірха, магазини, цигар, реклами і касет». Це вірш «Село» Михайла Семенка. Що ми тут прочитуємо? А прочитуємо ми тут виразну ремінісценцію з поеми Шевченка «Княжна». «Село і серце відпочине», думаю, багато хто пригадує, «Село на нашій країні, не наче пісанка «Село». Кажучи про село, спробуємо епатажно в дусі Семенка перекинутись до теми міста, екологізації міста і насамперед Києва. Маю сміливість акцентуватися на тому, що саме Київ був тим простором, який вирішально вплинув на становлення Семенка, в принципі реалізувався в його творах як цілісна система бачення міста. Київ, у свою чергу, протиставляється Петербургу, місту студентської юності, футуриста. І ще на початку свого авангардистського періоду творчості Петербург навіював поетові гротескні враження абсолютно в дусі традиції змалювання Петербурга у літературі новій. Життя не є цвітучий гай, життя є вулиця шумлива, автомобіль або трамвай тебе роздав і будь щасливо. Ось так приречено і цілком спокійно констатує Семенко у вірші «Запитання», написаному 1913 року у Петербурзі. Згодом же це місто осмислювалося шляхом послідовнішого відтворення певних стереотипів, кліше, поширених у петербурзькому тексті 19 століття, аж у доробку «Німців срібного віку». Так, у начерку Петербург Семенко згадує епілептиків, психопатів, таємні історії в палацах, вогкі ранки, таємниче місто в лавах будинків, проспект, підсумовує Семенко, все це ніби не для людей. Київ же, навпаки, видається пристосованим до творення новітньої міфології, а не до повторення вже усталених міфів. Скажімо, ліричний суб'єкт вірша Семенка «Запах» стверджує, що на Хрещатику ніччю немає хмар, а згодом прагне надати простору ілюзорних рис. Засвітіть в чорну ніч електрику божу, уявіть, що навколо храму. І схожі прагнення нерідко змушували Семенка взагалі творити своєрідну містерійну модель простору і київського тексту передусім. Йдеться про поєднання різноманітних чудовіхних, чарівних, одивнених сцен з абсолютно раціонально сприйманими вплуковими, мають на увазі дипломатичні містерії, які поширені у спеціальній театрознавчій літературі, як у словнику театру Патріса Паві. От, власне кажучи, зі своєрідною містерією може співвідноситися навіть інтерес Семенка до спостережень за міським життям, за шибки кав'ярні. Саме кав'ярня є тим локусом, де величний суб'єкт може зустрітися поглядом із Богом, як у вірші Ескобів, які загорували. І навіть Бог, хай це сатирично змальовується, за Семенком прищурився в жаданні людських містер, рефут-поема «Довгий сонце». Для порівняння, пізніше, перебуваючи в Полтаві, цей період характеризується тим, що Бог зачиняє свій театр і спускає заміску. От Київ є якраз власне тим двовижним, поможевим життям, на відміну від провінційніших міст. Але часто двосвіття Семенка і саме київське двосвіття порівнюється не з межею дивовижного і раціонального, а з рубежем між одивненим і більш одивненим світом. Так, під час роздумів про примноження міського населення за рахунок іммігрантів, розповідач цитованого не один раз сьогодні поезофільму «Весна» вдається до релігійного плану. Сьогодні в ніч Єрусалим вибігає автомобіль і захопить легенди порох. І у цьому ж таки творі Київ взагалі ототожнено із певним обрядом. Тут все є максимально конкретним, тут все є пробіжно деталізованим і одухотвореним водночас. І у такий спосіб саме місто подібнюється до ілюзіону, наділеним позачасовістю. Прискало небо брилянтовими зорями, шляхами нещасливими, мільйонів віків. Стежить за світами телескопною уявою, обганяє Дніпро порожений скарб. Рухаються дивізії під войовничою лавою. Стояли місто, ворушилися ніби храм. Інше важливе протиставлення, яке виникає в опоністиці Семенка, це Київ і Харків. Адже Харків – це місто, де тривалий період мешкав Семенко, творив, був пропагандистом ідеї авангардизму і так далі. Але товариство насправді важко знайти хоча б один локус Харкова, який був би настільки деталізований, як Хрещатик. Це так, на підтвердження цієї думки сьогодні вже звучало. Жоден локус у Харкові, на жаль, чи на
щастя. Не удостоївся свого твору Семенка, як відомо, доробку цього письменника і спеціальне слово «хрещатикувати». І тут дуже прошу вас право на відповідь своєї громадянської опозиції. Після успішного Леніннападу і інших трансформацій в київському публічному просторі виникає чимало дискусій про те, хто ж повинен стояти на п'єдесталі на перехресті Хрещатика або Варвару Шевченка. На мою думку, це повинен бути Семенко, як автор, який достоїв Києва такої уваги в літературі, хай якби це авангардно, епатажно не звучало. Ну, якщо не на п'єдесталі, на місці колишнього товариша Леніна, то принаймні на місці пам'ятника Мануїльському за кілька кварталів до того будинку, де жив Семенко впродовж значного дитинного часу. Хотілося б, щоб ця ідея якимось чином зреалізувалася, чи принаймні витала у повітрі. Так чи інакше, у Харкові саме бачення цього міста іноді полягає в інерційному продукуванні київських образів з обмовками на кшталт «минулися, як сон дні, залишилися згадки і сумні». А ось Київ виявляється містом найбільшої духовної концентрації в усіх Семенках. Хоча це місто, треба зауважити, було фатальним як для Семенка, так і для його родини. Сам Семенко тут кілька разів був арештований. Йдеться про арешти впродовж 1919 року під час приходу Демікінцева з Готомнінців. Тут же у другій половині квітня 1937 року, очевидно, це було 23 квітня, відбувся творчий вечір поета. За три дні після цього Семенка арештовують і 24 жовтня 1937 року його розстрілюють. Саме у цьому місті впродовж Другої світової війни загинула одна із сестер Семенка і зазнала найвищих поневірянь Марія Степанівна Семенко, мати. Все це теж важливі елементи, але повертаючись до міфології міста, звернімо увагу на добір міфологізованих рим, до яких вдається Семенко. Вдається, це звучить трошки незвично в контексті футуристичної поезії, та й взагалі неуставлено рими як міфи. Але на межі 19-20 століття щодо Києва виник певний звичайний словник Рим. Пригадаємо тут Змільова, Злобова Змієва, Згорода Києва і так далі. Київ часто римується як Змієва, не лише у таких видатних поетів, як Змільова, а низки їхніх наслідувачів чи абсолютно пересічних постатей. Що ж ми маємо у Семенка? А у Семенка тут цікавим є вірш «Стрілові дні». «Нахмурило брови, сиді брови над Києвом, ще на сезон заставлено власний кусок». І питає поет розгублено, а як же убив його, як же Владивосток, а як же Парижу, Лондон, Чикаго, Нью-Йорк? Колеги, що це за Рима? Києва, убив його. Ну, зрозуміло, з Києва, а убив його. Київ взагалі місто дуже, дуже миролюбне, многослівне. Сюди прошкують прочани на період, коли писав Семенко так само. В принципі, не виключалося ще уявлення Києва як релігійний центр. Київ – це місто, де гармонійно співіснували різні етноси, було багатьох конфліктів, притаманних іншим культурним містам. І тут раптом Києва, так може це і авангардистської стилістики? Адже Семенко, як пам'ятаємо, проголосив спалення Кобзаря. Семенко у 1929 році менш умовно розіграв сцену зі своїм самогубством, а власне спробував інтерпретувати це можливе самогубство на стрілках нової генерації. Все це допустимі пояснення, але з другого боку важливо, що у Києві досить важливим саме у міфологічному плані є сюжет дієборства. Ми пригадуємо про те, що у Києві діяли Кирило Кожум'яка, Кита Кожум'яка, інші сміливі богатирі, які поборювали нахабного змія, який приходив сюди зі Змієвих валів і намагався тероризувати всі городяни. Дехто з серйозних міфологів, як Володимир Топор і В'ячеслав Семенович Іванов, взагалі припускають те, що і Київ, і Перун можуть асоціюватися зі змієборцями. Отже, так чи інакше, можливо, Семенко так само мав на увазі певний акт змієборства, оскільки Рима Змієва була занадто поширена на той час. Але з другого боку, саме це міркування дає підстави думати, що Семенко вбиває власне Риму як таку, за допомогою добору слова сполучення «убий його», по суті, вбивалося співзвуччя, банальне, заскорузле, обридливе для багатьох читачів, і в такий спосіб міфологізувався київський простір чергово, хоча й дещо нетрадиційним шляхом. Але якщо казати вже про змієборство, мислити в таких високих міфологічних категоріях, то цікаво, що цим трактування відповідного сюжету Семенка не обмежувалося. Пошлімося на цикл «Весна», першу редакцію одноіменного поезофільму, де у семи віршах діє особа, у чиїй подобі послідовно вирізняється схожість з драконом. Наприклад, «Я поет зізнається, пахло смаленим вечором, дихало з потучої пащі, за комірцем спускало швидше, хочеться краще, краще, ну там це не нажерливий змій, до якого биться повітря». Хай це дуже схоже на городянина, який видихає повітря на морозі, але це неминуче нас набудить на певні міфологічні висновки, чому би і ні.
Цей ефект супроводжується неоднозначними натяками на тваринність ліричного суб'єкта і продовжується так, до речі, аж до кінця цього циклу, оскільки згодом персонаж стає в радісному настрою, поповнюючи свій портрет ще однією новою деталькою. Мене чекають моторні крила і велика весняна вулиця. Так Семенко перелітає, по суті, в наступний етап нашої сьогоднішньої лекції, а саме уявлення про Київ як мир. Цінне найзагальнішим способом міфологізації Києва, притаманною Семенкові, є уподібнення міста до фоліантів. Поет вирізняє два їх різновиди – вуличні фоліанти і енциклопедичні фоліанти. Ці трактування є, в принципі, звичайним для метафори світу книги, про яку можна говорити чимало, але звертаючись до традиційних поглядів, футурист вважає, що вуличні фоліанти – це трактування простору відкрито, з можливістю безкінечної та нелінійної фіксації явищ. І у самому місті при цьому можуть відзначатися природні риси. Київ постає не з шитком листків аркуші, а навпаки з укупністю рослинних гілок із листками, які можуть, в принципі, сприйматися як аркуші цієї ж такої книги буття, якщо завгодно. Справді, ліричний суб'єкт стверджує, я блукаю заглиблено, риючись у вуличних фоліантах. Але пейзаж не зводиться до книжних або взагалі рукотворних концептів, і тут не відмовлю собі в насолоді знову процитувати це абсолютно оказіональну руку. Хоче вулиця, цементова відмінна, широколистий, одверто, ситуативний бульвар, вірш «Вуличні фоліанти». І з другого ж боку маємо енциклопедичні фоліанти, які пов'язані з закритим, лінійним, помежево ущільненим простором. Він має чітку штучну структуру, членуючись на окремі фрагменти, аля енциклопедичні статті. У цій моделі Києва Семенко іронічно добирає образ відповідних наукового мислення. Йдеться про шумну, ймовірно, комунальну квартиру. Маніяк душею логічного, писав доклад про революцію духу. Дихала ніч немуженістю містичною і розперезувалася за стіною Святовуха. Вірш енциклопедичні фоліанти, такі загрозливі, готичні, і щось енциклопедичне, раціональне і так далі. Але поза всіма жартами чи натяками на них можна пропустити, що таке тлумачення Києва як книги цілком відповідало тенденціям і настроям письменників 20-го століття. Тут можна було б послатися на деякі посилання прочитання Києва у трикху будівлі Миколи Бажана. А я хотів би хоча згадати вірш Бориса Пастернака «Здесь мы в воздухе одном», де зауважено «Небр в зеленой коже рвовий стежик, как жалобна книга нет». Хоча в цілому варто враховувати історичний контекст, адже за спогадами Григорія Кочура 1920-1930 роки оптимістичними кіосками і розкладками особливо рясніла велика підвальна вулиця Золотих Воріт майже до сільного базару. Тобто Володимирська вулиця, дорога, що була до університету. Все це образи, локуси, які дуже активно і послідовно розкривалися в поезії Семенка. А взагалі Семенко схильним і до розбудови не лише новітньої, абсолютно сучасної київської міфології, а до міфології старокиївської. Адже змалювання цього міста Семенко не оминає згадок про святого метронома, скажімо, в одному вірші, або про метрономників, що прямують до Києва у поезіофільмі «Весна». І, до речі, це відбувається практично в той же час, коли Павло Тичина пише про гармонійність. Київ – простір гармонійний, миролюбний, гостинний. Нагадаємо собі ще раз цю тезу. Кажучи про різноманітні моделі, які виникають в міфології міста Михайла Семенка, дозволю собі ще один сміливий вислів. Мабуть, одним із таких архетипів, які розкрилися і в географічному плані, і в художньому, був образ князя Михайлика. Мабуть, кожен із нас пам'ятає певний фольклорний епічний твір, де йдеться про цього князя, а якщо ні, то спробую узагальнити. В низці його варіантів йдеться про напад на Київ татар, які обіцяють городянам, що покинуть свою наступальну діяльність, якщо кияни здадуть їм свого важного, красивого, молодого князя Михайла. Михайлик, в свою чергу, скептично дивиться на городян, начеплює на свій спис «Золоті ворота» і, кидаючи пару обурливих фраз, вирушає до Царгорода, мовляв, поневажаючи своїх колишніх сусідів, однодумців і так далі. В принципі, прийнято вважати, що такий образ Михайлика був готовим втіленням образу архістратига Михаїла, оборонця Києва. Але дехто з дослідників вважає, що саме образ Михайлика у такій середньовічній, по суті, традиції не вписується в ряд звичних богатирів.
Михайликові, наприклад, Леоніда Добровольського, пишуться тут на одну з його праць, написано в час Семенка, до речі, Михайлик. Притаманна така якість, невластима іншим богатирям, як образливість, чим стрілість. Він гукає до громади: «Кияни, кияни, дурна ваша рада», або ж «Громада, громада, дурна ваша рада». В різних варіантах випускає так низку означень, які навіть не хочеться тут цитувати, бо думаєте самі, яке обсценне слово рамується словом «погано». Отже, Михайлик певним чином поневажає спільноту городян, і певним чином саме ця схема поведінки суголосить діяльності Семенка, який не любить інколи Київ, за словами Франка, з великою любов'ю, він перфекціоніст. Він визнає, що хоче втекти з нудного Києва в дуже щирій поезії, але Київ для нього – це далека мрія. Він констатує, що треба забути Владивостоки через Азійний рік. І на випадково вже цитованому вірші з поза збірок Семенко просить: «Прострель мене, прикнопнутого на меридіані Київського, прострель мене настрій, стрілові Київ». Товариство, чим я хочу завершити? Семенкові було властиве дуже чітке фіксування дати і місця створення певного вірша. І тому дозволю собі зацитувати одну з поезій повністю. Їх лежало 23 розділи, без волів і обіда. Вони теж були материні діти, і волосся тремтіли на вітрі. Без шкури і напівзасипані, вони поєднують живих і мертвих. Це ж трупи кров'ю зліку, і я не боюся вмерти. Вдумаємося, цей вірш написаний у Києві 18 лютого 1920 року. До чого я це веду? Сучасний Київ, мабуть, є досить точним дзеркаленням Києва кінця 1910-1920 років. Як і Семенко, як і герої Семенка, ми теж можемо згадувати про жертви на вулиці. Ми можемо бачити так само, як барикади, як зруйновані будівлі. На тлі цього відчувати непереборне жадання мирного, спокійного, і, як би це цинічно не звучало, богемного життя, яке могло нас знати. Отже, хочеться загальнити, мабуть, саме з урахуванням того, вуличні поліанти є вуличними палімпсестами, на яких різноманітні культурні шари перемежовуються, накладаються один на один і змушують нас активніше і вдумніше перечікувати ці поліанти, палімпсести, в тому числі орієнтуючись на такі яскраві образи, як Семенко. Дякую за увагу. Якщо у когось є зауваження, побажання, відгуки, скарги, пропозиції, обіцяю чим вам.